це пам'ятник загиблим у 2010 році уряду Польщі, а отам пам'ятник невідомому солдату, пам'ятка війни, така велика площа. Бачите, цей пам'ятник – це такий кам'яний трап літака. Тут такий гарний парк. Почесний караул на пам'ятнику. І дати. 1939 – початок війни. А ніяк. Мурашки, 41-й. Що хочу сказати, що поляки дуже, ну, не дуже такі наворочені авто. Плюс-мінус однакові, скромненькі, гарної якості, але коли ти бачиш щось дуже-дуже наворочене, як ви думаєте, які там номера? Ну, звісно, українські. І оце, отакі в нас біженці. Це потрапило в університет Варшави. Дуже багато будинків. Там музей, там навчальні корпуси. От. А я прямую до музею Коперніка. Все гарно оздоблено, такий парк. От тут, я так розумію, живий вже квартал починається. Тут мальовничі такі будиночки. Квартирки такі гарні. В центрі міста. Дивіться, як гарно, коли не в кожного мій балкон найкраще. Коли все красиво, однаково. Вон там прапори українські, бачите? Музей Коперніка я не потрапила, тому що всі білети продано на сьогодні. Це все ще музей, він такий великий. І за ним знаходиться набережна. І річка – це Бісла. Не така велика, як Дніпро, але теж непогано. Такий підвісний міст. Чимось нагадує мені це місце нашого Болоньку. Ось так тут гарно. Ще раз хочеться подивитися на цю красу. Бачу попсуна, попсун. Йду до музею євреїв. Ось я хочу подивитися, що там. Сьогодні в мене такий музейний день. Я вже трошки економлю сили в своїх ногах і катаюсь на самокаті. Самокатів тут предостатньо. Велосипедів, велодоріжки є. Класна інфраструктура, гарні дороги. Тому можна це робити. Ось так виглядає музей. Бачите, там наш прапор. Музей величезний. Що я вам можу сказати? Просто величезний. Зараз подивимось. Просто подивіться, яка конструкція. Так, ось ми бачимо наслідки того, як один диктатор щось придумав, що всі йому стрельнули, бо там в голові, і він вирішив винищувати євреїв. А зараз другий кончений диктатор вирішив завоювати українців.
які говорити незрозумілими мовами. Одним з таких мандрівників був Ібрагім ібн Якуб, єврей на службі у халіфа Кордова. Він описував місце у Україні, написав чесно дуже Можна побачити Жид бенде мову титулем заставу прийняти всього, що му дасть. З виявленням шатр хрьозвичених, а гарше інтерпусів. Усі християні гвалт задазували. Будова польських міст, відома як колонізація за німецьким правом. Водночас посилювався приплив на польські землі євреїв ашкеназів, яку можна побачити на стіні. Найбільш неприємним були звинувачення євреїв у образі християнства, отруєнні колодязі і ритуальних вбивств. Пояс на кунтуші – це елемент традиційних будь-якого польського шляху, символізує зростання і молодця шляху. Після польського литовського війни шляху почала інтенсивно скуповувати землю на сході країни. Вона почала заохочувати євреїв у своїх сексуальних маєтках, тому що не тільки там, але шляху мали право надавати маєтність. Текстів 16-18 століття. Їхні автори мали різні погляди на присутність євреїв у Речі Посполитій. На відміну від багатьох європейських країн, у цій дуже різноманітній з точки зору релігії, мови і культури держави, євреїв масово не переслідували. Його порівняли з найбільшими єврейськими мудрецями. У 16 столітті Рим уже був у передмісті Кракова Казіма. Він погодився і рішив правушку близьких євреїв. Раніше єврейські тексти з'являлися лише івретом. На столі поруч з шафом стоять друкарські верстати. Відчуй себе на деякий час друкарем і наркуші паперу на другу сторінку з єврейської книги або символи, які друкарі розміщували на титульних сторінках. Козаки та українські селяни під проводом Богдана Хмельницького повстали проти польської шляхти у південно-східній частині Речі Посполитої. Євреї також стали об'єктом нападів, оскільки багато з них служили шляхті, будучи орендарями, правителями маєтків і торговими представниками. Торгова точка – центр контактів євреїв і християн. Почему євреї управляли євреї і єврейки? Шляхта вміла віддати такі місця, з часом ставали єврейською Починається 18 століття, історія євреїв у Польщі продовжується. Це королі сусідніх імперій. Дивляться на порожній трон Польщі.
так виглядав звичний єврей в своєму традиційному одязі. А ось так вже заставляли їх виглядати росіяни. Змушували їх молитися, одягати коротше пальто, збривати пейси. Так от, браття росіяни. А такі вони. Так виглядала традиційна жінка під час весілля. А от так її змушували вже одягатися християни. Перший кімнаті побачиш книги, які належать до москіту. Це послідовник Гаскали, тобто єврейського освітництва. Гаскала хотіла модернізувати життя. І зайти в найстрашніший зал. Jeszcze w Polsce takie porządku. Звичайно, музеї історії євреїв в Польщі треба туди сходити. Дуже цікавий музей. Він розповідає про те, як з'явились євреї в Польщі, всю їхню історію, і Другу світову, і Першу світову. Євреї були складовою Польщі завжди. Поляки поважали євреїв. Це багато говорить про самих поляків. Річ Посполіта, вона давала значні привілеї для євреїв. Євреї були розумні, вони добре рахували гроші. Вони
були лікарями, вони були друкарями, вони були цікавими персонажами, яких цінували поляки. Потім, в Першу світову війну, євреї боролися за Польщу, як за свою рідну країну. І дуже багато чого цікавого було за всю історію. Перша така подія – це повстання Богдана Хмельницького, яка похитнула становище євреїв, тому що вони були на боці польських діячів. Потім прийшла Перша світова війна, потім прийшла Друга світова війна. Один скажений диктатор вирішив, що треба вбивати євреїв. Світ про це знав, і світ це ігнорував. Він ігнорував ці звірства, коли в світі вбивали в газових камерах. Там є така зала, котра розповідає про будинок, в якому зібрались всі діячі німецькі, такі головні. І вони дискутували на тему, як пошвидше би вбити євреїв. Ці кати, їх фотографії всі, вони є там. Історія, вона залишається. Ми пам'ятаємо імена тих людей, котрі вбивали євреїв. І яким самим способом. І далі йде газова камера. Велика газова камера, в яку заганяли людей і вбивали. Потім їх тіла просто спалювали. Світ мовчав. Так, зараз ми бачимо теж саме. Один діяч у Лондоні, він наклав на себе руки. Знак протесту того, що світ ігнорує цю проблему. 3 мільйони євреїв померло, 300 тисяч лише вижило у Польщі. Якщо відмотати трошки на початок, то всі розбіжності починаються з релігії. З християнства, яке нападало на євреїв завжди. Тому що євреї не визнали Новий Завіт, вони не визнали Ісуса Христа як Месію. І християни, звичайно, на них обурились. Також у євреїв були ритуали, вбивства тварин ритуальні. І оці всі гоніння влаштовувала християнська церква. І християни завжди там друкували якісь памфлети, ще щось. Не дуже гарно описували, скажімо так, євреїв. Всякі наклепи на них робили. Все це релігія. З'явився антисемітський рух, котрий ще більше не тільки релігійно, але навчав ненавидити євреїв, на жаль. Релігія і ці рухи, я думаю, що це все спричинило до тієї великої трагедії, котра сталася потім з євреями. Саме цікаве в цьому музеї, що, по-перше, тут прямо кажуть, що в 39-му році з однієї сторони на Польщу напала Германія, а з іншої сторони на неї напав Совєтський Союз. Тому, совєти кажуть, що тільки з 41-го почалась війна, тому що 2 роки тому вони напали на Польщу і вони її окупували. Потім це допомагало німцям вбивати тих же євреїв. Вони натравлювали їх, казали, що вони там комуністи, прокомуністи, і люди їх самі вбивали. От така от цікава історія. Дуже гарний музей. Я прийшла, спитала квиток, аудіо, і мені спитали, ви з України? Кажу, так. І мені сказали, що ви не платите за квиток. Мені дали безкоштовний квиток, безкоштовний аудіогід. Дуже вдячна Польщі. Це мій останній день тут, в Варшаві. Я закохана в цих людей, в цю країну, в це місто. І мені не хочеться звідси їхати. Тут мені спокійно. І дякую полякам за це, за мій спокій.